Більш ніж 16 мільйонів виділено з держбюджету для аварійно-відновлювальних робіт у місті. У рамках цієї субвенції оголошені тендери на виконання робіт на трьох об'єктах. Цієї субвенції вже зараз об'явлені тендера, ще раз нагадую, по дитячому садку 26, кінечний прийом документів там 18-19 августа. И по улице Коммунаров 4. У нас есть еще один объект, на который выделены деньги согласно субвенции, это 1 458 000. Это аварийно-виновленные работы по канализационному самоглавному коллектору на перекрестке улица Комсомольская и проулок Комсомольский. Для того, аби оголосити тендер на проведення робіт, необхідно визначитися з замовником. Соответствующей городской комиссией был проведен конкурс. По вопросу проведения конкурса с определения генеральной строительной организации для делегирования функций заказчикам по объектам жилищно-коммунального хозяйства. Конкурс состоялся, был определен победитель, наше управление капитального строительства, коммунальное предприятие. Данным проектом решения предлагается утвердить данный протокол. Тож замовником буде СУКС, і відповідний проєкт рішення на засіданні виконкому підтримали. Також, як виявляється, громадяни стали частіше звертатися до міської ради з запитами. Про це розповіла начальник відділу контролю. Також міську раду за перше півріччя 2015 року надійшло 74 інформаційних запити. Це на 47 запитів більше, ніж за аналогічний період 2013 року. Але після того, як дізнаються про процедуру надання відповіді, дехто відмовляється від свого бажання знати більше. Наприклад, тим, кому цікава декларація депутатів, а це близько 200 роздрукованих листів паперу, мають відшкодувати витрати на їхній друк.